У Вишгороді пройшов відкритий діалог серед експертів Мінрегіону та Офісу Ради Європи. Розглядали питання становлення територіальних громад Київщини та реформи місцевого самоврядування. Відкрили захід очільник Київської облдержадміністрації Василь Володін і заступник міністра розвитку громад і територій В'ячеслав Негода. Сьогодні у Вишгородській райдержадміністрації зібрались представники з усієї Київщини. Метою відкритого діалогу став обмін досвідом серед більш досвідчених та новостворених територіальних громад. Держслужбовці обмінювались знаннями та піднімали найактуальніші питання. Наша спільна задача – забезпечити ефективне функціонування територіальних громад. Тому що від того, наскільки ефективно працюють територіальні громади, буде залежати оцінка ефективності в цілому децентралізації. Ключовими темами стали управління ресурсами громад, взаємодія районних держадміністрацій з органами місцевого самоврядування та фінансова спроможність. Очільник Київської облдержадміністрації Василь Володін зазначив, що у місцевих бюджетах зростають власні доходи. Маємо ситуацію, коли бюджети області перераховують до держбюджету у 6 разів більше, ніж отримують. Це свідчить про високий рівень фінансової автономії місцевих бюджетів в нашій області. У 2019 та 2020 роках на будівництво та реконструкцію об'єктів інфраструктури було виділено відповідно 1,3 мільярд гривень і 1,7 мільярд гривень. Цього ж року з обласного бюджету планується спрямувати безпрецедентну суму у 2,5 мільярди гривень. Куди ці кошти підуть, можна буде простежити на онлайн-ресурсі, що був створений за сприянням ОБСЄ і презентований під час заходу. На сайті Мінрегіону, де буде розташований цей ресурс, можна буде побачити не лише фінансові показники, але актуальну статистику громад України з демографічними даними. Ми можемо знаходити відповідну область, в даному випадку Київську область, опускатися безпосередньо на громаду. Виходимо на громаду, бачимо її межі, кордони, і можна бачити всі показники, які є, 15 показників наразі. Також на сайті Мінрегіону можна буде побачити, чи вистачає певній громаді шкіл, медичних закладів, виявити проблеми та відстежити податкоспроможність. До слова, статистика відкрита не лише для держслужбовців, а й для кожного українця. Нагадаємо, у результаті децентралізації на Київщині було створено 69 громад, а замість 25 районів в області залишилося всього 7, але великих – Білоцерківський, Бучанський, Броварський, Бориспільський, Вишгородський, Фастівський і Обухівський. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».